В Україні знову зміниться ціна на природній газ для побутових споживачів. З 1 травня запрацює річний тариф, який діятиме до 30 квітня 2022 року. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила наразі тільки дати. Однак умови річної пропозиції винесла на обговорення громадськості. Основна мета, як зазначає регулятор, захистити споживачів природнього газу від цінових коливань. То до чого готуватися українцям і якою може бути ціна на газ вже цього року? З 1 серпня минулого року на українському ринку природнього газу відбулися зміни. Кожен споживач та домогосподарство сплачує за газ за ціною, що визначається щомісяця. Як саме її визначають? Щомісяця усереднюється ціна на певних європейських газових хабах. Потім додаються відповідні коефіцієнти, які самі ніхто не розуміє, але якісь коефіцієнти додаються. І ця ціна є базовою для того, щоб визначати ціну за газ як товар. Щоправда, з 1 лютого Кабінет міністрів тимчасово запровадив державне регулювання цін. До кінця опалювального сезону встановив для побутових споживачів вартість 6 гривень 99 копійок за 1 кубометр газу. Тепер ці обмеження не діятимуть. І ціна знову буде визначатися щомісяця. У Міненерго очікують, що ціна на газ у річних контрактах не буде вищою за теперішню. Для домогосподарств байдуже, за великим рахунком, за якою ціною, який контракт укладати. Ну, єдине, що буде зміщено, наприклад, оцей пік сплат, його буде розтягнуто за місяцями, тому що, наприклад, ми ж за теплову енергію влітку не платимо. Оце єдине, що єдина перевага для домогосподарств. У громадській мережі «Опора» пояснюють, деякі постачальники вже давно пропонують споживачам річні пакети. Ціну на газ можна зафіксувати на 3 місяці, півроку чи на рік. Як можна було платити? Тобто хтось пропонував кращу ціну, але потрібно було всі кошти заплатити наперед. Хтось пропонував якийсь фіксований обсяг, але ця ціна розбивалася рівними частками на 12 частин. Тобто були різні умови, ми вже спостерігали певного роду конкуренцію, і якби сам ринок був запущений не 1 серпня, а раніше, для того, щоб постачальники змогли закупити цей дешевий газ на оптовому ринку влітку, саме тоді, коли найбільш привабливі ціни, я думаю, що ми б мали ще більше цих пропозицій. До 25 квітня постачальники в обов'язковому порядку, а не добровільно, мають опублікувати свої річні ціни на газ. Тобто з 1 травня цього року буде діяти не місячна ціна, а саме річна. Якщо вона вас не влаштовує, ви можете подивитися і сказати своєму постачальнику: я перейду на місячний, на квартальний або на інший. Якщо ваш постачальник не згоден, ви можете змінити свого постачальника, обрати будь-якого іншого постачальника. І причому ви можете обрати у нього як річну, так і місячну, так і квартальну. Ви обрали собі постачальника, працюєте далі, вам захотіло змінити постачальника. А якщо ви переходите до попереднього постачальника, річного продукту у вас вже не буде. Якщо ви переходите до іншого, до третього постачальника, там річний продукт може бути. Поки тривають громадські обговорення та немає вартості газу, виставленої постачальниками, ми запитали у експертів, чи дійсно вона не буде вищою, ніж та, що є зараз. Зараз ще в Європі сезон високих цін на газ. Я сподіваюся, що влітку вони будуть падати. Тобто немає логіки зараз постачальникам називати якусь ціну,
ну, не розуміючи взагалі, яка ситуація буде влітку. Тому я підозрюю, що за таких умов постачальники закладуть усі ризики максимально, і ця ціна може бути значно вищою, ніж 6,99. Загалом, спрогнозувати, якою буде ціна на газ у наступному місяці або через місяць, важко. Тому і визначити усереднену ціну на рік майже неможливо, пояснюють експерти. Вони сходяться на думці, що у кінцеву цифру будуть закладати усі ризики постачальника. Якщо ви велика компанія, як, наприклад, НАК «Нафтогаз України», яка має в своєму безпосередньому керуванні весь ресурс українського видобутку «Укргазвидобування», а це 70% видобутку, тоді ви можете для себе якимось чином мінімізувати ризики цінові. Залишиться один постачальник, який через рік встановить монопольну ціну і буде постачати за тією ціною газ споживача. До 15 березня тривала подача пропозицій до проєкту рішення. Після їх оприлюднення на сайті НКРЕКП мають відбутися публічні обговорення, голосування та запровадження річних тарифів на газ.